Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії наш земляк, поет, заступник командира добровольчого батальйону ОУН Борис Гуменюк. Борис, я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що ви сьогодні знайшли можливість прийти. Вам дякую за запрошення. Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Борис Борисович Гуменюк народився 30 січня 1965 року у селі Острів Тернопільського району. Український поет, прозаїк, член Національної спілки письменників України, 2006 рік. Автор проекту «Українські книги українським тюрмам», координатор проекту «Інша література». 30 листопада 2013 року був серед тих, хто зібрався на Михайлівській площі у Києві. 13 березня 2014 року поставив свій підпис під заявою від діячів культури України до творчої спільноти світу у зв'язку із російською агресією в Україні. 22 червня 2014 року приєднався до спецбатальйону МВС України «Азов» та відправився у зону бойових дій на схід України. З кінця липня 2014 року – заступник командира батальйону ОУН. Автор книг «Спосіб захисту», «Лук'янівка», «Острів» та «Що прибула з неба», «Вірші з війни». Одружений, має двох дорослих доньок. Борисе, ви буквально кілька днів, як з війни, приїхали. Яка ситуація там? Бо те, що ми чуємо на різних каналах, інформація дуже вибіркова і, як на мене, дуже така обмежена. А ви щойно, фактично, з поля бою, можна сказати? Якщо сказати одним словом, війна. Запекла війна. Кровава війна. Війна, яка надовго. Війна, яка не залишає нам вибору. Ми мусимо воювати, мусимо перемагати, мусимо битися. Не існує ніякого перемир'я і не існувало жодного дня. Не існує ніякого припинення вогню і не існувало його жодного дня. Можу стверджувати, наш батальйон, батальйон ОУН, з 12 вересня, тобто більше 2,5 місяців, дислокується в селі Піски під Донецьком. Ну, хто не знає, це закінчиться село через 300 метрів, знак Донецьк. Ми знаходимося приблизно через, за 2-3-4 кілометри, умовно, від Донецького аеропорту. Найпекельнішого місця сьогодні. Так, то зараз найгарячіша точка, мабуть. Кожного дня наші позиції намагаються прорвати ворог, щоб вийти фланг нашим оборонцям нашого аеропорту. Кожного дня наші позиції накривають мінометним вогнем, вогнем градів, артилерія, стрілецька зброя, їдуть БТР, їдуть танки. Ну, звісно, річ, ми даємо здачі. От, і абсурдна ситуація. Тобто припинення вогню, як воно, якщо воно існує тільки з нашого боку. Тобто ми не стріляємо першим. Хто віддає накази не стріляти? Ну, вище керівництво, тобто люди, які сидять на Печерську, генеральний штаб і таке інше. Тобто ми добровольчий батальйон, от, ми знаходимося, так би мовити, в розташуванні 93-ї бригади. Ну, не тільки там 93-я стоїть, там стоїть ще інші бригади, 95-та, 17-та танкова. Окрім того, там добровольчий корпус правого сектору, батальйон Дніпро тощо. Звичайно, загальне керівництво оборони Пісків і цієї ділянки фронту здійснюють військові. От, така ремарка. Добровольчі батальйони зобов'язані підпорядковуватися загальному командуванню, так? Якийсь тепер зв'язок є, бо раніше говорили, що великі втрати через те, що немає якогось спільного, немає зв'язку взагалі між батальйонами, між військовими частинами, і через те от один не знає, що робить інший. І таке. Нема політичної волі українського керівництва. Немає компетентності, м'яко кажучи, компетентності в наших паркетних генералів, які сидять в генеральному штабі. Це м'яко кажучи, тому що багато з них просто відверті зрадники, вороги української держави. Щонайменше половина з них вже повинні були бути відправлені в запащі на пенсію, а дехто просто розстріляний. От, я скажу, прикладом того є Іловайська. Що значить немає? Ну, у нас наведений військовий стан, то стріляти не мають права, мабуть. Що значить немає координації? У нас є повна координація. Тобто, от там безпосередньо, де ми стоїмо, тобто ніхто не міряється, хто головніший, хто сильніший, хто більший вояк. Я ніколи не служив у війську. Я автомат вперше в руки взяв в червні місяці. От, а мій побратим, кадровий військовий, який 30 років на службі. От, я служу в добровольчому батальйоні, а він служить в регулярній
українській армії. Ми побратими, ми виконуємо одну роботу, захищаємо свою батьківщину і знищуємо ворога. Тобто в нас нема змагання, хто тут головний, хто тут більший вояк і хто тут кращий стрілець. Змагання відбувається все там, на Печерську. От. Так само зв'язок, я не знаю. Це все елементарні речі, це все відмовки. Тобто, щоб прикрити свою некомпетентність, щоб свою боягузливість, свою зрадливість. Знаєте, попередній міністр говорив про мобільний зв'язок. Знаєте, позиції ворога від наших позицій в деяких місцях доходить до 400 метрів. Тобто 400 метрів, я його бачу без бінокля, він бачить мене без бінокля. Я йому співаю відому пісню про ла-ла-ла. От він мені теж щось кричить, там обзиває мене там укропом і тому подібне. Тобто я знаю, де він, і його бачу. Він знає, де я, і його бачу. При чому тут мобільний зв'язок? Мобільним зв'язком не може керизуватися розвідник, який йде в тил ворога. Бо по мобільному зв'язку і таке інше можуть вичислити твоє місце знаходження. А тут для чого? Тобто це все абсурд, це некомпетентність, це власне відмовки, щоб прикрити свою некомпетентність. Ви вчилися воювати вже в ході бойових дій, якщо ви кажете, що ви ніколи не тримали? 20 хвилин. Це для цього потрібно 20 хвилин. Ділюся досвідом. Берете в руки автомат, напроти вас сидить ваш друг, але досвідчений вояка-інструктор. За 5 хвилин він вас вчить збирати автомат, за 5 хвилин він вчить його заряджати, розряджати. Ще за 5 хвилин він вас вчить, як стріляти одиночними, і ще за 5 вчить стріляти чергами. Все інше у вас є отут. Тобто, ви або народжуєтесь чоловіком, або не народжуєтеся ніколи. Тобто покоління наших пращурів, наші діди, батьки 100 000 років тому на генетичному рівні закладали нам. Коли ми ще билися з ворогами, чи бився чоловік зі звіром, тобто він воякою народжувався. Тобто це в ньому культивувалося. І воно нікуди не ділося. От мені майже 50 років, мені ніколи цього не було потрібно. А коли знадобилося, воно так в одну мить і піднялося на поверхню. Мабуть, добровольчі батальйони йдуть саме такі чоловіки, в яких на генетичному рівні десь воно закладено і тепер проявилося. Я думаю, що не тільки в добровольчих батальйонах, наші вояки, наші військові також вчаться не по днях, а по годинах. Насправді було на початку війни, на початку військової кампанії в Криму, була дуже сильна деморалізація наших збройних сил. От. Але зараз, не знаю, патріотизм зашкалює, кураж зашкалює. Знаєте, ми вже давно занесли руку для удару. І ми знаємо, що якщо за нас за руку за це не будуть ловити, ззаді, хтось тримує цю руку. Тому не сам такий удар, знаєте, як боксів. Значить, є сили, ким воювати і чим воювати? Абсолютно точно. Тобто ми б вже їх загнали за Урал. Я відповідаю за свої слова. Просто ми знову воюємо на два фронти. У нас є абсолютно чіткий, зрозумілий ворог. Ворог злий, нахапний, добре підготовлений, добре озброєний, якого треба знищувати, і в нас немає іншого вибору. Кажуть, що з Росією воювати немає сенсу, це найсильніша держава у світі. Це абсурд, це говорять боягузи або людям, яким заплатили. От, якщо винести за дужки ядерну зброю, а її треба виносити за дужки, і, власне, коротше, оці всі глибоко стурбовані європейці і американці повинні зробити так, щоб в ядерну зброю Росія винесла за дужки. То коли мова йде про все інше, вони нам навіть не опонент. Вони нам навіть не опонент. Я переконаний, треба було робити наступним чином. В березні місяці, як тільки російські війська зайшли в Крим, нам треба було поєднати військові склади, обласні адміністрації і воєнкомати в один якийсь центр. І кожен громадянин України, чоловічої статі, по пред'явленню паспорта, який підтверджує, що йому є 18 років, мав право отримати стрілецьку зброю. І я переконаний, у нас мінімум мільйонів українських чоловіків взяли б зброю. Я, зокрема, взяв би собі гранатомет і кулемет. Гранатомет мені потрібен для того, щоб спалити танк, кулемет мені потрібен для того, щоб знищувати піхоту ворога. І все. Собі уявіть, мільйонна армія. Це вона непереможна армія. В Росії реально вояків, які готові воювати, які можуть воювати, які підготовлені за різними підрахунками різних фахівців, в тому числі натівських, приблизно 45 тисяч. В них зовсім інша мотиваційна частина. Ну, це, звичайно, це багатоважить. Вони окупанти, а ми захищаємо свою землю. Вони прийшли сюди з наміром намародерничати, знищити, нашкодити і героями повернутися до себе в свою Рязань, Пермь і Оренбург.
От. А ми з самого початку розглядаємо свої шанси 50 на 50. Так, я 50, я розумію, що на 50% я можу, я виживу і повернуся додому, до родини, а 50%, що я все-таки загину. І я йду. Тобто моя мотив, але я знаю, за що я йду. Моя мотиваційна частина в рази сильніша за його. Я в рази сильніший, кращий вояк за свого опонента. Добровольчі батальйони нас забезпечують абсолютно на 100% волонтери. Інакше кажучи, український народ. Географія, наприклад, допомоги батальйону ОУН – це Австралія, Сполучені Штати, Канада, Італія, Іспанія, Німеччина, Польща і усі обласні центри України. Без виключення. Хотів би, зокрема, і тернополянам подякувати, тому що ми відчуваємо вашу допомогу. Це амуніція, це продукти харчування. А сухі борщі ще до вас не довозили? Довозили. Довозили. От не конче допомагати батальйону ОУН. Головне просто допомагати нашим військовим. Ми, як ніколи, повинні бути згуртовані, повинні бути мобілізовані, ми не повинні розслаблятися. Це війна надовго. Ну, батальйон не поніс ще втрат, на щастя. Ви сказали ще перед програмою. Ну, у нас абсолютно повна дисципліна. Ніхто не загинув. У нас внутрішня мотивація і внутрішня мобілізація кожного бійця на високому рівні. У нас 13 поранених. От, але Богу дякувати, ми змогли швидко наших поранених доставити дати першу медичну допомогу і доставити в найближчі медичні заклади. Тобто їм врятували життя фактично. От, загиблих у нас в батальйоні немає, на щастя. Ніколи не задумувалися, от вже перебуваючи там на цій території, чого така, звідки така ненависть якась пішла фактично між слов'янами, можна так сказати, все-таки. Ви розумієте, в мене немає претензій до російського народу. Я думаю, він куди більш опосліджений і нещасний, ні, наприклад, там, чим був гіпотетично український народ. Ну, але ж воює там частина російського народу. Це, я думаю, нашим запеклим ворогом є саме путінський режим. Я мушу сказати, громадяни Росії воюють на нашому боці. В тому числі є два громадяни Росії в батальйоні ОУН. В добровольчих батальйонах воюють громадяни Італії, Швеції, Білорусі, Росії та інші. Бо це не просто війна між Росією і Україною, це війна між добром і злом. Тобто будь-яка людина, будь-який чоловік на нашій планеті, якщо він вирішив стати в цій війні на бік добра, і він прийде до мене в батальйон і скаже, я хочу бути вашим побратимом, дайте мені зброю, я буду битися разом з вами за вас, я не можу йому відмовити. І мені все рівно. Я кажу, мені плювати, як це узгоджується з українським законодавством. Якщо закони етики, закони моралі, закони Божі якимось чином не корелюються з світськими державними законами, плювати на ці світські закони. Нехай міняють закони. Статус добровольчих батальйонів якось визначений вже? По-різному. Хоч якось? По-різному. Як правило, у нас переважна більшість батальйонів має статус при Міністерстві внутрішніх справ. От, наскільки знаю, є єдиний батальйон, який має армійський статус, це батальйон Айдар. От, є батальйони, які не мають жодного статусу. Це, зокрема, добровольчий український корпус правого сектору, тобто їхні і 9-й, і 5-й батальйони, які перебувають безпосередньо поряд з нами в Пісках. І батальйон ОУН теж. Тобто ми не маємо жодного статусу. І це, якщо говорити про батальйон ОУН, це не наша в тому провина. Я, зокрема, починав... Через назву, може? Ні, можливо, так. Я починав війну в батальйоні Азов. От, і коли виникла можливість і необхідність створювати новий батальйон, ми зразу подумали, що це буде Азов-2. Ми його назвали Азов-Січ. Навіть анонсували, що воно так і буде. От, ми хотіли армійське підпорядкування. Чомусь дивна ситуація. Я хочу воювати. Тобто йде війна, країна воює. От, і завжди в країні воює армія. Ну, не міліція, не поліція. Тобто, а мені кажуть, ні, хочеш воювати, стає міліціонером. От, македонські з Цезарем грубо перевернулися, коли б їм сказали, що от ви повинні, тобто, не жандармерія воює, не міліція воює армія. От, я мав телефонну розмову з Глатаєм, тодішнім міністром
Збройних сил України. От. Він мені відмовив. От. Я мав розмову з його заступником Кабаненком. Той не відмовив, але з того дискурсу, який розмовив, я зрозумів, що цього нічого не вийде. Ми спробували отримати статус при МВС. Тобто, бо хлопці сказали, не хочеться ставати міліціонером в силу різних причин багатьом, але вже оскільки немає іншого способу взяти до рук зброю, захищати свою вітчизну, як тільки такий, добре, підемо, та хоч валька підемо, тільки дайте нам зброю, щоб захищати свою вітчизну. Нам і там відмовили. Тобто я особисто тримав... Валькаїду хочете йти в міліціоні? Я жартую, звісно. Я тримав за горло одного помічника Авакова. Там другого помічника Авакова тримав за горло наш комбат Микола Коханівський. От. Вони нам теж відмовили. Відмовили, там аргументація була різна. У нас 32 батальйони, які мають підпорядкування МВС. Ми не можемо їх докомплектувати, вони там на полігонах, у нас текучка кадрів. Я кажу, ти знаєш, чому у тебе текучка кадрів? Тому що у тебе приходять хлопці, добровольці, щоб їх відправили на війну. Ви їх по 3-4 місяці тримаєте на полігонах, а потім посилаєте розгоряти Майдан, бо раптом з'ясувалося, що Майдан якийсь не такий, да, алкоголіки там зібрали. Посилайте їх горіти Верховну Раду, хоча треба було робити навпаки, спалити її. От, посилайте їх там охоряти Києво-Печерську Лавру, бо раптом люди прийдуть, щоб вигнати московських попів, щоб Лавру повернули в Київський патріархат. Тощо, і раптом хлопці розуміють, що вони виконують функції жандармів, щоб їх обманули. І вони йдуть від вас, і приходять до мене. От, тобто ми також не домовилися. У мене була така заочна полеміка, не знаю, чи про неї, правда, знає Петро Олексійович, наш президент. От. Але в мене була заочна полеміка, мені навіть писали відеозвернення до президента України від бійців батальйону ОУН. От, я їй щось сказав приблизно, кажу, Петро Олексійович, ми з ним ровесники, з нашим президентом, нам обом по 49 років. Кажу, Петро Олексійович, хто нам, на цих 49, буде нам розповідати, як ви маємо захищати свою вітчизну. От ви захищаєте, як можете, я захищаю теж, як можу. Я взяв свою автівку, заправив бак бензину, взяв свій мисливський карабін і поїхав на передову. І разом зі мною поїхали мої побратими, які теж мали зброю. Ми кажемо, ми вже були в Азові, ми вже мали трофейну зброю, ми мали свою мисливську зареєстровану, а там все дуже просто. Та я розказував, якби приїхав іноземець. Ми також приїхали, там стоять наші військові, коли хлопці, посуньтеся отут, звільніть нам два окопи, ми станемо перед вами. Та залюбки. Поділилися нам амуніцією, поділилися нам зброєю. Ми запхали назад бажники свої карабіни, нам дали автомати, кулемети і гранатомети, і так це відбувається по сьогоднішній день. Тобто ми не маємо жодної, тобто юридично нас не існує. Ну, але не бачити 100 чоловіків на передовій озброєних, я говорю тільки про ОУН, кулеметами, гранатометами, автоматами, і де кожного дня без перебільшення приїжджає якась знімальна група центрального каналу, про нас розповідає, ну не бачити цього, це треба бути або сліпим, або глухим. Звісно, що про нас знають. Скільки це ще буде, скільки будуть гинути? От сьогодні знову привезли чоловіка, 36 років, не дожив буквально там кілька днів. Ну, наступного року ця війна не закінчиться, розумієте? Я не хочу нікого лякати. І це вже насправді не жарти, це вже справа серйозна. За моїми відчуттями, втрат у нас ще не було. І крові ще не було. Всі втрати і вся кров буде ще попереду. Мені так здається, що дехто в Києві думав, хто тоді керував українською державою весною, що от забере в нас Путін Крим, а може навіть були такі домовленості. От, ми будемо нібито робити вигляд, що ми там протестуємо, будемо навіть в судах якимось судитися, але інше, а далі він не піде, і в нас є вся інша територія України, і ми собі тут будемо керувати тими, перепрошую, дурними українцями. От, Путін не зупинився, Путін пішов далі, пішов на Донбас. Тепер знову ним намагаються зупинитися. Ну, ти маєш Крим, заберися собі там Луганськ з Донецьком, от на тих позиціях, де зараз стоїмо, давай зупинься. Ми будемо імітувати, що ми з тобою боремося, так далі. Але далі не йди. Вони не розуміють, що з Путіним домовлятися неможливо. Тобто він не зупиниться на Донбасі. А може тобто, розуміють? Йому потрібен Київ, йому потрібен Львів. Він зупиниться тільки в ЧОПі і в Раворуській. Він не зупиниться. Тому у нас немає виходу. Ми будемо битися. Тобто у нас буде війна повномасштабна, в яку буде заангажований, задіяний так чи інакше весь український народ. Не будемо битися, ми втратимо свою державу. Ми перестанемо існувати і як нація, і як держава. Ну хто на це погодиться? Ніхто. Тому статистика, там, я не знаю, 10 тисяч втрат, якщо брати з обох боків, там, ну, це жахливі речі, я кажу, але люди не повинні розслаблятися. Це статистика середньостатистичного бою, якщо брати на попередню війну, на Другу світову, за який-небудь збариш.
Такий собі генерал Ватутін, тільки при взятті при штурмі Києва в 43-му році в Дніпрі втопив за різними підрахунками від 100 тисяч до мільйона наших співвітчизників. У нас ще будуть втрати, колосальні втрати. Якщо ми хочемо битися, якщо ми хочемо зберегти свою державу, якщо ми хочемо зберегтися як нація. Більше цього, якщо ми зараз покинемо це поле бою, от тільки, щоб врятуватися, от тільки, щоб спасти власні шкури, то на це поле бою через 10-20 років прийдуть наші діти, наші сини. І вони будуть робити те, що не зробили ми. І вони будуть вмирати і гинути. Через 30-40 років прийдуть наші онуки. Інакше не буде. Інакше не буде. Просто запитайте, для мене переломним моментом цієї війни була Волноваха. Коли я побачив тих хлопців з Волині, які... яких тоді просто знищили під Волновахою. Коли потім в сюжетах по телебаченню показали їхніх дружин, одна тільки народила, він ще не бачив свою дитину, інша вагітна от має народити, і загинули пацани, яким по 25 років. Я зрозумів, має хтось загинути, бо має хтось боронити свою вітчизну. І якщо це має загинути хлопець 25 років, чи я, чоловік, якому 50, краще нехай це буду я. Це було в мене основною мотиваційною частиною. Я взяв зброю і пішов на війну. А битися треба, і втрати будуть, і не треба розслаблятися. Як ви думаєте, чому не командування, вище керівництво не робить якихось рішучих дій? От воно просто так, знаєте, як тліє, люди гинуть. Сьогодні двоє, завтра троє, післязавтра 10-20. Ну і що? І куди далі? Ну, український народ знову помолився. Вкотре знову помолився. Країна веде війну. Ну, кажуть, що це не війна. Не хочуть називати це війною. Майже публічно про це очільники держави говорять. Бо як ми назвемо це війною, нам МВФ не дасть гроші. Бо МВФ не фінансує країну, яка веде війну. Добре. Хоча теж є рада на це. Можна було б в кожного громадянина України, який має статки більше мільйона доларів, забрати, ну, скажімо, небагато, 10% їхніх статків. От, видавши сертифікат, не конфіскувати, не відібрати, не розграбувати, а дати сертифікат, що нам потрібні твої гроші на війну, на те, щоб перезброїти армію і перемогти. Після закінчення війни держава зобов'язується тобі ті кошти повернути. До речі, в Петра Олексійовича є 1,5 мільярда, от в нього забрали би 150 тисяч. В Ахметова там 10 мільярдів, в нього забрали би мільярд. Я думаю, ми так назбирали би десятки і сотні мільярдів доларів, нам би того достатньо було, щоб переозброїтися, купити зброю. Не можете купити легально, виходьте на чорний ринок озброєння. Мені все рівно, звідки в Україні отримає ядерну зброю. Не може купити Петро Олексійович, послід мене, Бориса Гуменюка в Пакистан. Дайте мені мільярд, і я куплю в Пакистан атомну бомбу. І ми будемо розмовляти тоді з Путіним на рівних. Треба щось зробити, хватить боятися. Ви нещодавно, зовсім буквально, от як ви сказали, видали книжку «Вірші з війни». З війни. На війні пишуться вірші? Ви знаєте, ну, на жаль, на війні, але на щастя пишуться. От я, в мене колись була збірка віршів далеко 93-го року. От. Після цього я не писав 21 рік. У мене є три книжки прози, але вірші не писалися. А тут я приїхав в Азов. От. До мене приходить хлопчина, нарземляк з Чорткова, йому 19 років, ми познайомилися, він каже, я його читаю на Фейсбуці. От. А потім через декілька годин я бачу таку сцену, він на посту, на Бердянську, там був полігон батальйону Азов, щоб всі розуміли, на Бердянській косі. От. Він сидить на посту з автоматом, тримає в одній руці автомат, в другій руці тримає мобільний телефон і намагається написати смс-повідомлення. І у нього нічого не виходить. Тобто треба позбутися автомата і взяти мобільний в дві руки. О, а він не може позбутися автомата, він на посту. Він намагається його і ліктем притримати цей автомат, і колінами притримати. От, ця сцена мене зворушила, дуже вона мене зворушила. Здалося, що цей автомат ремнує от цього хлопця до його дівчини. Автомат потребує обох його рук, автомат потребує його всього. Ця війна потребує його всього. Тобто, якщо ти стаєш солдатом, ти вже забуваєш все інше. Ти забуваєш, що ти син, тільки шаблю козака, навіть пісню казати. Що ти батько, що ти там, що ти чоловік, що ти громадянин, що ти там бізнесмен, що ти там письменник, так далі. Все це вторинним. Тобто, знаєте, от як з російської матрьошки, от там знімаєш щось, а там ще щось є. О, і все-таки цікаво, що там, от що ж там в самому низу.
От, і воно буває так, або всередині, або порожнеча, нічого немає. Є люди, там, на жаль, які не мають нічого. Так, а от в солдата там всередині такі металеві стрижні. Металеві стрижень, все, його неможливо ні знищити, ні зламати, ні все. Тобто ти або народжуєшся чоловіком, або не народжуєшся ніколи. Ви можете щось зачитати з книжки? Я розумію, що немає перед вами зараз примірника. На жаль, не думав, що буду сьогодні в Тернополі, не думав, що сьогодні буду у вашій студії. От, переважна більшість, по суті всі, крім одного вірша, це за суттю це новели, тобто це реальні історії з реальної війни, тобто це не якісь там гіпотетичні ліричні герої, от, а форма Верліброва. От, вона найбільше, як на мою думку, надається для того, щоб от показати те, що зараз відбувається на війні. Ну, є лише один вірш, перший вірш, який написаний традиційно, так би мовити, для української традиції поетичний в Риму. От, він називає, от його я пам'ятаю, бо Верліб запам'ятати нереально. Ну, так. От, він називається «СМС-повідомлення зі Слов'янська». «Бачу сон, ромашкове поле. У ромашках квіткою ти, а у нас тут поле бою, а у нас тут блокпости. Слова, візерунки долі, слід Христа на моїм плечі, три самотні зозулі в полі кують не руки, а мечі. Ті мечі, що кують зозулі, значить долю мою навхрест. Нащо тіло ловити кулі, нащо вмер, щоб знову воскрес. Ніч війшла крізь броню в БТРі, ніч гірка, як причасне вино, ніч розлилась, як кров на папері, але в кожної ночі є дно, але всесвіт народжений риком, щоб піднятись, мусиш впасти. Ангели плачуть тихо, щоб його не проклясти. Наш блокпост чимось схожий на церкву, а окоп, мабуть, на вівтар. Хочу сина твого у жертву, знову просить старий вівчар. Ну, такий час, я думаю, що українська культура, українська література ще буде рефлексувати на тему війни не один десяток і не одну сотню Люди років. Люди повернуться з війни, вони вже не будуть. Вони вже будуть, також душа їхня буде посічена тими кулями і тим всім, що вони там прийшли. І... Ми як держава, по суті своїй, була у нас держава там 18-го року, дуже, скажімо так, ще в стадії формування держави, вже війна, от, і дуже швидко держава припинила, на жаль, своє існування. Можна говорити про козацьку державу там, чи про державу Хмельницького, але такої держави, яка у нас була останні 23 роки, принаймні формально вона була, тобто з усіма атрибутами державності, тобто з гімном, з гербом, там, з прапором, з народою, з територією, з кордоном, з армією. Тобто у нас не було, мабуть, ну я не знаю, часів князів. От. І от така держава, от такий український народ, от така українська нація війни не вела ніколи. Не вела ніколи. От. І, чи взяти... Українці, по суті, свої, вони не є агресивні такі по своїй натурі, по своїй ментальності. Вони більше ратаї, землероби. От мені здається, що і мої колеги-поети, принаймні поети попередніх поколінь, доклалися до формування такого образу. Так. А я не згоден з ним категорично. Я абсолютно переконаний, що українці – це нація лицарів і воїнів. Ви знаєте, візьміть Тернопілля. Мені здається, що ще в середньовіччі українці жили в замках. Ми в замках жили, оскільки у нас, тобто, я не знаю, скільки у нас десятки, сотні замків тільки на одному Тернопілі. Ми нація лицарів, ми нація воїнів. От, це було нікому не вигідно. От, особливо сусідам, всі намагалися нам втовкмачувати, що ми гречкосії і свинопаси, що ми нація селян. Ну, неправда. Ну, неправда. Ну, ми зараз доводимо це, що це неправда. От, і ми доведемо собі, в першу чергу, доведемо своїм запеклим сусідам, що ми нація лицарів. Вони вже це знають. От, там потрібно зовсім небагато часу. Аеропорт. Ще скажу про аеропорт. Я абсолютно переконаний, він повинен носити ім'я 93-ї бригади. Ходили вже навіть чутки про це, що вже...
хай вже залишить їм, що треба здати аеропорт. Розумієте, це наше Берестечко, це наша Хортиця, це наша Січ. Він же не існує як інфраструктурна одиниця. Його не існує. Він не має ніякого ні стратегічного, вже ні військового значення. Він має значення суто духовне. Розумієте, віддати, це я не знаю. Це все одно, що от греко-католики віддали би там, я не знаю, кому, Зарваницю. От віддайте Зарваницю, я не знаю, кому там, оркам. Як ви можете віддати? Чи собор Святого Юра віддайте комусь? Як можна собор Святого Юра віддати оркам, інопланетянам якимось? Не можна. Тобто це намолене місце. В даному випадку це місце української доблесті, української відваги, скроплене кров'ю. Там полягли десятки наших хлопців. Ми не можемо це віддати. А як буде наказ? Гарне запитання, дуже гарне запитання. Дуже гарне, дуже професійного журналіста. Не виконувати такий наказ. Я не буду виконувати такий наказ. Я, Борис Гуменюк, заявляю, що я не складу зброї, поки останній окупант не забереться з моєї країни. Я готовий після того, як ми зачистимо Донбас, заходити в Крим. Незалежно від того, яка буде точка зору українського керівництва. Незалежно, чи буде поділяти мою точку зору наш главком. Я вважатиму, якщо він матиме іншу точку зору, то це буде антиукраїнська, антидержавна точка зору. Я вважатиму його зрадником українського народу. Я його не вважатиму українським президентом. І всіх інших, хто теж так вважатиме. Я вважаю, що ми не повинні віддати ані сантиметра власної землі. Ми повинні битися до того часу, поки, як писав один мій друг поет Сергій Пантюк, останній москаль не здохне від спраги в Севастополі. От і все. В нас немає іншої альтернативи. І її не буде. І краще, бо вони нас не злили. Бо те я висловлюю не власну точку зору. Я переконаний, що так думаю, переважна більшість українських чоловіків, принаймні переважна більшість тих, які зараз є зброю на передовій. Добровольчих батальйонах. Абсолютно точно. Чи це, мабуть, так і... неоднозначне ставлення до добровольчих батальйонів? Ми до цього звикли. Ми чоловіки, ми витримаємо. Розмовляючи з вами, є певний злам людини і мабуть, не вас одного. Я сам собі дивуюся. Я думав, що в житті вже все більш-менш відбулося. Так? Тобто, там, в мене вже дорослі доньки. Я побудував дім. Я посадив сад. А сина немає? Сина немає, але я над тим працюю. Мені якось таланить на дружин тернополянок. Але ви потім перевозите їх на Київщину? Ну, так вже стається. Так, ти бачиш, що я теж сам тернополянин. Хлопці жартують, приїхав в Київ, не щоб знайти собі якусь кацапку чи, перепрошую, єврейку. Він знову, щоб знайшов лемчиху. Ну, це непогані дружини. Так, найкраще. Ви б, мабуть, не знаєте, чи ви б хотіли дружитися там зі Сходу, якусь Донецька взяти собі? Ну, ви знаєте, насправді, якщо... Ну, не хочу ображати, правда, жінок східнячих. Якщо говорити серйозно... Це наші люди. І ті, які зараз в Криму на окупованій території, і ті, які зараз в Луганську і в Донецьку, це теж наші люди. Ну, не всі там наші люди. Так, я не говорю зараз про тих, яких ми називаємо сепаратисти. Але все-таки і сепаратистів було б куди менше, якби українська держава, принаймні останні 23 роки, просто їх не здала. Просто їх не злила. Їх злили. Вони фактично не переставали жити в совку. Тобто, у них був совок, так, радянщина. І те, що Україна проголосила незалежність, вони там на Донбасі чи вони в Криму цього навіть не відчули. Для них це нічого не змінилося. Тобто їх віддали на розтерзання різним Ахметовим і Януковичем. Тобто ми віддали свій інформаційний простір, ми віддали свій культурний простір, ми віддали, зрештою, свій економічний простір і такі інші. І всі попередні там очільники там держави, там від Кравчука почавши, я не знаю, там Януковичем закінчуючи. Їм не було діла до того регіону. Ну, кожен регіон України має свою певну ментальність, свої традиції. Ну, так вже, бо Україна велика. І буквально нещодавно я розмовляла з письменником, також відомим Василем Шклярем. Він говорив про ментальність донечан. Скажімо, він має трошки іншу позицію, ніж ви. Він каже, що там дуже мало українського в цьому регіоні залишилось. Звісно, але в цьому винен і Василь Шкляр, і Борис Гуменюк в тому числі. Ми туди не їздили, ми не пропонували їм свої книжки.
Тобто ми собі написали. Тобто я ми їздили, ми їх запрошували, їхніх людей, їхніх дітей. Я пам'ятаю, на Різдво, на Великдень вони приїжджали сюди. Вони навіть зараз відпочивають у нас, діти їхні, і кажуть, що все добре, але де твій батько? А він з бендерівцями воює, а ми їх тут радо приймаємо. Вони ми тут переселенці, віддаємо їм краще, а вони кажуть, от лохи. Галичани, хай там буде, а ми своє знаємо. Тобто ці речі також є. Ну, я думаю, ситуація наступна. От в селі Піски майже не залишилося цивільних. От конкретно скажу. І ті, які залишилися, це може відсотків 5 від загальної кількості. Ну, там важко залишатися, бо що майже все горить. Це, як правило, літні люди. Майже не залишилося цілих будинків. Тобто і тих, які б взагалі їх не торкнулася війна, не попали там кулі чи осколки, таких взагалі немає. Я маю на увазі такі, що взагалі в них можна жити. Люди ховаються в підвалах, тобто там біля нас, там недалеко, біля наших позицій, де живе дядько, в нього там гараж, а в гаражі підвал, от він там фактично живе. Тобто, сподіваючись, а хата довгий час стояла ціла, от він пропонував нам поселитися, там, би мовити, ми відмовилися, але рано чи пізно прилетіла все-таки мінометна міла на дах, бо будинок загорівся, тобто лишилися лише стіни, він вигорів всередині повністю. От, розмовляючи з ними, тобто вони півроку не отримують заробітну плату, в них півроку не працює магазин, тобто в них і нема грошей за що купити. А за що вони живуть взагалі? Але навіть якби було за що купити, то нема що купити, бо нема магазину. Тому фактично ми їх годуємо. Так? Ми даємо їм хліб, як взагалі вони ставляться до... От ставлення у них приблизно таке, 50% все-таки, я думаю, вони за Україну. От вони вже побачили, от бабуся, так, от їй казали, прийдуть зараз карателі, прийдуть, так, бандерівці прийдуть, і все, і тобі стара капець. От ми прийшли, ми її не б'ємо, там, не гвалтуємо, даруйте, так, ми там приготували там якусь кашу, так, солдатську, от, запросили її там, чи взяли, набрали там котелок, віднесли її, внесли якусь там тушонку, якісь там консерви, якісь там крупу, макарони. От, у неї сльози на очах, вона не розуміє, що відбувається. Тобто вона розуміє, що її десь обманули на якомусь етапі. Добре, їй б це саме принесли, або трохи більше друга сторона, і вона була б, мені здається, на їхньому боці. Так, тому про що ми говоримо? Ми говоримо про те, про людину, яка от шукає де краще, де спокійніше, де заможніше, де сильніше. Тобто там про ідею, про якісь переконання не йдеться? Не йдеться, абсолютно. Тобто вони не є запеклими ворогами української держави. Але вони б, якщо б прийшла Росія і їм було б там добре, в тому числі матеріально, вони б погодились і на те. І не потрібні такі поняття, як свобода слова, там демократія, Європа, там так далі. Вони так просто далі. Не знають, що це таке. Більше ментально, скажімо так, в зв'язку там з мовними особливостями, здебільшого люди російськомовні, тобто вони не вважають, принаймні, Росію точно своїм ворогом. От, ну, принаймні, братський народ, це точно. От, але те, що ми не працювали з тими людьми останні 23 роки, вся українська держава, ми віддали цей інформаційний простір, культурний простір, економічний простір на відкуп бандюкам і сусідній державі, це факт. І то, що в цьому, що там є така ситуація, от, в тому числі і провина нас всіх, зокрема української держави. Тільки не їхня. Вони ж голосували за ДНР, за ЛНР. Ні, їхня, звичайно, провина є, і вони зараз за це платять. І вони платять страшну ціну, вони платять своєю кров'ю, вони платять своїми життями. Тому що таке правда, і наші снаряди долітають туди. Тобто, сепаратисти, я не знаю, спеціально обстрілюють їхні житлові квартали, їхні помешкання, щоб показати, що це українська армія. От, але війна є війна. Тому якщо сьогодні брати статистику, я думаю, там, наприклад, третина там загиблих це українські солдати, третина загиблих це найманці, там сепаратисти зі зброєю і там регулярні війська, там військовослужбовці Російської Федерації, а третина десятка цивільні мешканці. Цивільні мешканці незалежності від їхніх ополітичних уподобань. Вони не брали в руки зброї, вони не воювали. Тобто це могли бути чоловіки, жінки, молоді, діти там літнього віку. Просто прилетіла куля, прилетів снаряд, прилетіла міна і людина загинула. Вони б не мали гинути.
доходить інформація про такі нечувані звірства над полоненими українцями, які попадають туди до сепаратистів, особливо, кажуть, там звірствують чеченські ці найманці. Це правда? Здебільшого правда. Хоча є, звичайно, мушу сказати, що є і протилежні випадки. От, розумієте, російський офіцер, от, йому дали наказ. От, і зі своїм підрозділом йти воювати в Україну. Так? От, попри там пропаганду, попри всі там мотиваційну частину, як його накручують, і накручують вже не одне десятиліття російська пропаганда, бо в них ж телебачення і ЗМІ не існує. От, він все-таки розуміє, напевне, так, що в принципі він не мав би сюди йти. От, але він не може відмовитися. По-перше, він військовий, він виконує наказ, так колись в Афганістан йшли. От, по-друге, ну, його оголосять дезертиром, його чекає трибунал і тюрма. От, тому він все-таки йде. От, і навіть воюючи з нами, але десь, скажімо так, от, перетинаючись на отаких моментах, як там він потрапляє в полон чи до нього, потрапляє в полон український військовослужбовець, тобто ставлення до нього, тобто в нього збирається кодекс честі, тобто якоїсь людяності, якоїсь чоловічої, там би мовити, гідності, офіцерської честі, він не дозволяє собі, от, скажімо так, ну, принаймні знущатися над полоненим ворогом. Тобто він воліє ставитись до людини так, якби ставились до нього, якби потрапив в полон він. А про найманці, тобто є найманці на тому боці, і серби, є дуже кавказців багато, там різних національностей, і чеченці, і дагестанці, от, самі ж таки, звичайно, росіяни. От, ну, найманець є найманець. Тобто це людина декласована, це людина, це дегенерат. Це дегенерат, який прийшов помародерствувати, от, який, в принципі, не потрібен і власній країні. Тобто політика путінської держави – це отак. Тобто він відправив цих покидьків зі своєї країни на війну, тобто вони йому тут в Україні навернуть шороху, а якщо здохнуть, це добре, вони йому всередині країни не потрібні. Я десь чула цю думку, що Росія позбудеться покидьків в цій війні, а Україна, на жаль, кращих синів. На жаль. Це страшно. От, і це страшно і сумно. От, ну, немає просто, немає. У нас, от, власне кажучи, в українських чоловіків немає іншого вибору. Я недавно також читала інтерв'ю з хлопцем, якого катували тільки за те, що побачили, що він потрапив в полон, і в нього тернопільська прописка. Ну, звичайно, мешканці Західної України вже апріорі всі бандерівці. Ну, а батальйону, не дай Бог, якби хтось з ваших потрапив в полон. Ну, ми це розуміємо від самого початку. Ми ще, тобто, у нас існує певна процедура, так? Тобто, от у нас, зокрема, от в Львові, я от вчора був, сьогодні я ще був у Львові, в обід, я там зустрічався з хлопцями, у нас там, так мовити, первинний мобілізаційний пункт. Там ми проводимо співбесіду. Чи він розуміє, там добровольці хочуть йти в батальйон, куди він йде, чого він йде і таке інше. Ну, зрештою, дивимося, чи він здоровий, чи не має фізичних вад, тощо, чи він психологічно готовий до війни. Потім у нас мобілізаційний пункт реально в Києві, а потім у нас полігон в Ніжині, це Чернігівська область. Тобто, поки людина проходить всі ці етапи, тобто, ну, нам мало того, що навчиться там взаємодіяти в підрозділі, вчиться користуватися зброєю, там медичними засобами в разі поранення, там треба подати допомогу чи собі, чи товаришу. От, говориться про все, але перш ніж там прийняти присягу, відправити бійця на передову і дати йому зброю, боєць батальйону має знати, що в нього має бути граната при собі, він не має потрапити в полон. Він має на цій гранаті підірватися. Я не знаю, як стосовно інших батальйонів, там по-різному бувають ситуації, хоча теж катують, закатували на смерть, поранених дострілювали, бо особливо це під Іловайськом. Я знаю десятки чоловіків, які були і в полоні, які були в оточенні, виходили з оточення з різних батальйонів, зокрема батальйону Донбас та інших. Тобто розповідали безпосередньо очевидці, як це було. Тобто я можу сказати, що знаю ситуацію зсередини до певної міри. От. То Унівець, чи там, як вони кажуть, права сік, там представник правого сектору, тобто, бо таке враження, якщо подивитися російські ЗМІ, то можна скласти собі думку, що президент України Ярош. От, і що в правому секторі перебуває щонайменше там 30 мільйонів українців.
От, то я думаю, коли б хтось з наших підрозділів потрапив би в полон, тобто нас би закатували або просто розстріляли би одразу. Тому, ну якби розстріляли одразу, то ще куди не йшло, а якби катувати, то краще бути до цього готовим. Тобто, зрештою, кожен чоловік має вибір, він може вступити в батальйон ОУН, може вступити в інший добровольчий батальйон. От, ну, де може, будемо сподіватися, подібні ситуації, все-таки він потрапить в полон, він залишиться живий, і можна буде говорити про його викуп, обмін і так далі, так далі. Краще хай повертається живим. Краще хай всі будуть живі. Україна єдина зараз, гасло, можна сказати, це такий заклик. Як скоро вона стане єдиною, мені цікавить ваша думка. Ментально, скажімо, духовно. Дуже, морально. Дуже складно. У нас насправді є дуже багато чинників, які нас об'єднують, якщо говорити там, про якихось регіональних, там, релігійних там, чи там, інших уподобаннях. Але є насправді дуже багато чинників, які роз'єднують. От. І нас дуже часто роз'єднує політика. От. От кожні вибори нас чомусь роз'єднують. От. А от після закінчення виборів, ми щойно буквально обрали Верховну Раду. От, і про тому там. До речі, які у вас сподівання? Я знаю, що багато командирів батальйонів пішло туди, депутатами, так, чесно. Чесно, жодне. Ну, перше, я от, тобто, я знаю всіх, по суті, ну так вже сталося. Вас такої думки не закладалося? Комбатів, які зайшли. Тобто я знайомий з Дмитром Ярошем, і з Андрієм Білецьким, і з Семеном Семенченком, і з Юрієм Березою. От, тобто, людьми, які зараз у Верховній Раді, які на війні і поважаю цих людей. От. Мені цікаво, я знаю батьох Ігора Луценка, Ігора Соболєва, там, Таню Чорновіл. От зараз буде тест. Єфім Звігільський буде читати присягу з трибуни Верховної Ради, чи не буде? От він буде читати, чи не буде він читати цю присягу? От я хочу це побачити. Я думаю, що дуже багато українців хочуть це побачити. Але і далі, тобто далі ми будемо бачити. Ну, принаймні, я дуже сподіваюся, що наші комбати, які зайшли у Верховну Раду, наші, скажімо так, герої, справді герої, без сарказму, тобто війни, які зайшли у Верховну Раду, зроблять все, щоб вона проіснувала недовго. Я не знаю, згідно законодавства, вибори не можна проводити там, ну, раніше, ніж через рік. Я сподіваюся, на наступну осінь там, чи зиму вже знову будуть вибори до Верховної Ради. Принаймні, зникне це огидне явище, як мажоритарка, раз і назавжди. І ці всі огидні істоти, як там Звігільський, Ківалов та інші, вони ніколи не потраплять більше ні в ніякі українські. Український парламент під жодним приводом. От. І що насправді вже наступна рада, може, справді буде якась трохи інакша. Але от українців об'єднує, тобто нас роз'єднали вибори, і зараз після виборів, хоча ще не було жодного засідання новообраної Верховної Ради, не було жодного, може, щось прогавив. Не було ж, так? Ні. Не було. Вибори, от, ми зараз вже всі, майже всі счухаємо потилицю і об'єднані тому, як же ж ми помолилися. Бо починаються вже якісь розборки майже в усіх рахують, не так, як фракціях, голосують, як підрахують. Але, тобто, вже починаються розколи. Вже... Коаліція, хто куди. Так. Навіть всередині самих фракцій. Тобто люди йшли одним списком, одною командою на вибори. Вони там пройшли прохідний бар'єр, вони вже, умовно кажучи, зайшли у Верховну Раду. Вони ще не зайшли, вони ще не почали там засідати, вони вже в ЗМІ. Йде купа бруду, купа там якоїсь мишені возні. Бізнес, як ви кажете. Знаєте, що найбільше болить? Що навіть на війні роблять бізнес? Роблять, на жаль. Для мене був шок ще весною, коли ми, пам'ятаєте, по 5 гривень перераховували на рахунки з мобільних це телефонів. Це не тільки для вас був шок. От, а потім якась тварь в генеральських погонах, скоріше за все, вибачте, не можу називати його ніяк більше інакше, на 30 мільйонів гривень з тих грошей купила бронежилети класу А2, здається, які захищають від перечинного ножа. От на цю тварюку треба було вдягнути цей бронежилет і вистрелити. Витримає броня чи не витримає? От. Тобто,
таке враження, що генерали далі будують свої дачі за кошти, за наші кошти, які збирають наші громадяни, наші волонтери. Тому я знаю, ну, до речі, навіть серед волонтерів вже я недавно чула, що на волонтерстві, і ти кажеш, ти знаєш, на волонтерстві можна непогано заробити. Ну, на це жаль. Взагалі, ну то просто я не знаю вже як. Ну, все-таки я все-таки переконаний, що переважна більшість людей, які займаються волонтерством, допомагають щиро і самовіддано. От, просто справді вже мало хто збирає гроші на якісь єдині фонди, на якісь єдині склади. Тобто, от до батальйону ОУН майже кожного дня приїжджають волонтери. Тобто вони не їдуть безпосередньо в Піски, бо ми самі туди не впускаємо. Тобто найближче місце, куди ми можемо впустити, це село Тоненьке, це 10 кілометрів від Пісків. Там у нас база, там не тільки наша база, інших військових підрозділів. Туди теж прилітають міни, туди теж накривають градами, але там більш-менш ну, безпечно. Принаймні там з БТРів і з автоматів Калашникова не стріляють. От. І ще ближче, це місто Червоноармійськ, це 60 кілометрів від Пісків, це районний центр Донецької області. Тобто кожен день, без перебільшення, іноді по декілька разів на день з різних куточків України хтось приїде і щось везе. Хтось везе легкова машина, забитий багажник і задні сидіння, хтось везе фурою 20 тонн. От, найрізноманітніші речі. Тому вже ніхто не везе на склад в Київ, вже ніхто не везе на склад в Запоріжжя, ніхто не везе на склад в Харків, десь, умовно кажучи, зі Львова чи з Тернополя. Бо привізши з Тернополя на склад, з складу в Тернополі, зібравши тут, акумулювавши тут волонтерську допомогу на склад в Київ, потім ти доведеться чухати потилицю, а куди ж воно пішло, і чи не вкрали це, і чи не пішло воно на базар далі, чи його не перепродають. Тому люди воліють передати безпосередньо з рук в руки. Тобто людям, яких вони знають, людям, яких вони довіряють, тобто безпосередньо доставити на передову. Як з моєї точки зору, це єдино правильний шлях. Тобто хочете допомогти, загрузіть багажник, не заплатіть за бензину, найміть машину. Тобто легкова майже є в кожній родині. Тобто загрузіть багажник, там заднє сидіння, візьміть там 500 кілограм чогось. Йдіть до Червоноармійська, не так, ну, принаймні мені з дому, там з Києва 700 кілометрів. Ну, з Тернополя буде трошки, певно, більше, але можна їхати іншою дорогою. Привезіть і віддайте безпосередньо. Я переконаний, що з вашого села, якщо не з вашого села, то сусіднього села є чоловік чи хлопець, який десь там служить. На передовій. Підійдіть до батьків, підійдіть до дружини, візьміть номер телефону, зателефонуйте і підійдіть, віддайте безпосередньо йому. Не візіть на гіпотетичні, не треба будувати генеральських дач. Я благаю вас, хватить будувати генералам дачі. Ви багато цікавої інформації розказали і якось так, знаєте, хочеться сказати і побажати вам, щоб наступна збірка була все-таки не з війни, а щоб вона вже була, ну не знаю, десь з саду, з-під Києва. З-під Київського саду, де ваш дім, де ваша оселя, де ваша сім'я. Ну, повертайтесь живими, ви і ваші хлопці. Дякую вам. Дякую вам за сьогоднішню програму. Слава Україні! Героям слава! Всім, хто нас сьогодні був, з нами, хто сьогодні був і нас дивився, нагадаю, що у нашій студії був поет Борис Гуменюк. Він заступник командира батальйону ОУН. Він щойно з війни і повертається, мабуть, завтра, сьогодні. Сьогодні знову туди повертається. Післязавтра я вже буду в Донецьку. Побажаємо їм перемоги нашим хлопцям. А я з вами прощаюся до наступних відвертих діалогів. На все добре. Я приречений перемагати. Ну, український солдат вартує десятки російських. Воюють люди, воюють солдати, а не містралі, не літаки, от, і не бомби. Воюють солдати, у нас кращі солдати.